Таємниці вакцинації. Коли сироватка дійде до українців? Хто перший у черзі? Що чекає на тих, хто проти? І скільки вона буде коштувати для тих, хто за? Вірусні кордони. Які європейські країни екстрено обмежують в'їзд для іноземців? І які поважні причини допоможуть вам прорватися за рубіж? Податковий ребус. Кого торкнеться нова схема нарахування збору на нерухомість? І скільки нам доведеться заплатити за власні метри? Снігові змагання. Як українці знімають стрес, переліплюючи одне одного на снігових бабах? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Втрати на фронті. Сьогодні помер український військовий, у якого днями поцілив ворожий снайпер. Весь цей час 26-річний Роман Дзюбенко перебував у тяжкому стані. Куля влучила чоловікові у голову. Залишилися дружина і піврічний син. Трагедія сталася неподалік Новоолександрівки, що на Луганщині. Більше розкаже Ігор Левинок. В армії з 2015 року. До цього працював у лікарні анестезістом. Володимир Борисович – бойовий медик. Чоловікові 50 років, родом із Сумщини. Білий халат і стерильні лікарняні операційні він змінив на камуфляж і окопи. Володимир за фахом – фельдшер. Анестезіст – це руки. Все, що анестезіолог придумав, це іскусство, як кажуть анестезіологи, втілює в життя анестезіст. Тепер тут, поруч із бійцями, Володимир 24/7, тобто цілодобово і без вихідних. Таке рішення чоловік ухвалив ще на початку війни і, каже, жодного разу не пошкодував. Вирішив, що це несправедливо, коли вбивають наших людей. В серпні 14-го звернувся в військомат, сказав, чекай, будеш потрібен, ми визовемо. А тоді вже, коли у січні 15-го трапились ці події в аеропорту, тоді вже я сам пішов, він, як сказати, російською настояв. На жаль, каже медик, роботи тут і під час перемир'я вистачає. Ворожі укріплення поруч і звідти постійно щось прилітає. Простріли незрозумілі якісь. Ми не чуємо ні виходу кулі, нічого, тільки прилітає. Глухий хлопок. Днями на цих позиціях був тяжко поранений в голову боєць Роман Дзюбенко. Куля снайпера прошила на виліт каску. Володимир надавав першу допомогу і брав участь в евакуації солдата під зливою ворожих куль. Не знали ношах, піднімали окопи вузькі. Прилетіла черга з ПК. На жаль, сьогодні Романа не стало. Внаслідок тяжкого поранення він помер у лікарні. Буквально перед тим, як він йшов на пост, ми з ним розмовляли. У нього маленька дитина. У мене маленька внучка. Важко говорити. Єдине втішає, каже Володимир, тут він не дарма. За роки служби врятованих життів у рази більше. А отже й контракт із військом бойовий медик має намір продовжити. До перемоги. А вона буде, як ви гадаєте? Я гадаю, буде обов'язково. Якщо ми тут, як же по-другому? Із Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». Рвануло у багатоповерхівці. Двоє людей у реанімації. У Кам'янському на Дніпропетровщині стався вибух у п'ятиповерховому житловому будинку. За інформацією рятувальників, в одній з квартир рванула газоповітряна суміш. Однак остаточну причину ще з'ясовують правоохоронці. Наразі під'їзд від'єднали від газопостачання. Загоряння не було, проте вибуховою хвилею повністю зруйнувала стіну між двома квартирами, вибило вікна та двері. Ознак загрози немає. Стіни, перестінки, вірніше стіни, несучі стіни, вони не ушкоджені, тільки перестінки міжкімнатні були ушкодженими. Поки є певні види деформації у вигляді тріщин. До аварійно-диспетчерської служби 104 не надходило викликів щодо запаху газу у цьому будинку. Крім того, опитані мешканці також підтвердили, що не відчували запаху газу ні сьогодні, ні в попередні дні. Перевірка газових мереж у будинку не виявила витоків газу. Кількість підтверджених випадків захворювання на коронавірус сьогодні знову невелика – 4685. Утім, одужали, за даними МОЗ, понад 11 тисяч українців. Найбільше хворих зареєстрували в Івано-Франківській, Львівській, Дніпропетровській, Київській областях та у столиці. При цьому у міністерстві нагадують, що попри закінчення обмежень червоної зони, в Україні досі діє заборона на масові заходи та особливі умови для відвідування закладів харчування та кінотеатрів.
І такі обмеження діятимуть до кінця наступного місяця. І саме у середині лютого може початися вакцинація українців. Перші партії, а це 117 тисяч доз препарату від Pfizer-BioNTech, можуть надійти вже за кілька тижнів. Принаймні, у цьому запевняє головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, першим щеплення зроблять медпрацівникам, які контактують із хворими на ковід. Коли ж в країні почнеться масова вакцинація, точно невідомо, але президент Зеленський вже заявив, що платити за щеплення українці не будуть. Це обговорили під час наради із міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. На думку глави держави, громадяни очікують саме безкоштовної вакцинації. А ще президент запевнив, що імунізація буде добровільною. У світі ж зроблено вже понад 85 мільйонів щеплень проти коронавірусу. Абсолютні лідери з вакцинації – це Ізраїль. Поспішають щепити своє населення також Арабські Емірати, Велика Британія, Сполучені Штати. Однак це поки що суттєво не вплинуло на ситуацію з поширенням хвороби. Тож низка європейських країн екстрено запроваджують додаткові обмеження, зокрема закривають свої кордони для іноземців. Серед таких – Чехія, Німеччина та Франція. Кого таки пускатимуть? Про це у нашому матеріалі. Одразу три країни – Чехія, Німеччина і Франція – забороняють так звані несуттєві поїздки за кордон. Та не пускатимуть туристів до себе, зокрема із сусідок по ЄС, які в'їжджатимуть без поважної причини. Такими вважатимуть лише навчання, робочі мандрівки та екстрені випадки, коли людям, наприклад, потрібно відвідати родичів. У Чехії, до того ж, усіх, хто прибув не з поважних причин, зобов'язали негайно залишити країну. Рішення опублікували менше, ніж за добу до набуття чинності, тож для багатьох іноземців воно стало несподіванкою. Не такі суворі застереження діють у Німеччині. ФРН обмежила коло нев'їзних країнами, де вирують нові небезпечні штами коронавірусу. Це Британія, Ірландія, Португалія, Бразилія та Південна Африка. Виняток – лише транзитні пасажири і німецькі громадяни, які повертаються додому. З епідемічних причин – не рада гостям і Франція. Країна обмежує не тільки в'їзд-виїзд за кордон, а навіть подорожі до своїх заморських територій. Європейцям, які прибуватимуть з поважних причин, доведеться здати тест. Винятком будуть лише працівники з прикордонних регіонів. Такі обмеження діятимуть щонайменше до середини лютого. Схожі заходи днями запровадила Бельгія, а Ізраїль узагалі зупинив усі пасажирські авіаперевезення. Нині, згідно з інтерактивною мапою МЗС, вільно в'їхати українці можуть лише до кількох європейських країн. Це Велика Британія, Сербія, Боснія, Чорногорія, Албанія та Північна Македонія. Щоправда, і там подорожувальникам доведеться відбувати самоізоляцію та здавати ПЛР-тести на ковід. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Працівники заводів, перукарі та поліцейські. Люди саме цих професій мають більший ризик померти від коронавірусу. Такі дані оприлюднили у Великій Британії. Більшість смертей припадає на чоловіків, зокрема охоронців та шеф-кухарів. Що окрім професій може вплинути на перебіг хвороби, розповість Світлана Чернецька. Стівен Маршал тиждень боровся з коронавірусом самотужки. Та коли почав задихатися, зрозумів, треба терміново викликати швидку. Зараз він перебуває у палаті інтенсивної терапії. Я не міг піднятися сходами без задишки, не хотів їсти, не хотів пити. Це просто нестерпно. Статистика не на боці пана Стівена. Ризик смерті для нього збільшується з двох причин – віку та статі. Чоловіки, яким за 60, більш схильні до розвитку гострого респіраторного дистрес-синдрому. І загалом від ускладнень ковіду помирає на 10% більше чоловіків, аніж жінок. 42-річна Ганіфа була впевнена, що навіть якщо і підхопить коронавірус, то перенесе його легко, адже вона не у групі ризику. Але ось жінка на лікарняному ліжку отримує кисневу терапію. Я була здоровою, нічим не хворіла взагалі, але ковід підкосив мене враз. Я думала, що помираю. Місцеві науковці виявили, що вихідці з Пакистану, Бангладешу, Індії, Китаю та африканських країн помирають від ковіду в кілька разів частіше. Але справа тут не в кольорі шкіри, а в соціальних умовах.
Ми бачимо велику різницю смертності не лише у афроамериканській спільноті, але й інших меншинах та бідніших районах. Більшість людей помирає саме з цих районів. Зазвичай вони густо заселені і часто в одному будинку живуть по кілька сімей. За останніми даними, вибір професії теж може бути смертельним при коронавірусі. Зокрема, серед чоловіків найбільше померло охоронців, шеф-кухарів та поліцейських. А серед жінок – працівниць заводів, доглядальниць та перукарок. Тобто у зоні ризику ті, хто тісно працює з колегами та на менш оплачуваних посадах. Крім того, на перебіг коронавірусу впливає і група крові. У людей з другою групою вдвічі більший ризик важко захворіти, порівняно із тими, у кого перша група. Та все ж одним із головних факторів залишається наявність супутніх захворювань. Для онкопацієнтів вірогідність смерті від ковіду зростає у 3,5 рази. Для хворих на діабет та гіпертонію – на 60%. Понад половина інфікованих на коронавірус мають хоча б одну іншу недугу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Хто на планове щеплення? Поки Україна чекає на сироватку від коронавірусу, вакцинація проти інших хвороб не зупиняється. Принаймні, зміну календарів імунізації медики не вносили. Та чи не зупинила планову вакцинацію пандемія? Чи не загрожує українцям повторний спалах кору, як торік, чи інших небезпечних хвороб, про які вже встигли забути, розповість Дар'я Серкута. Спалах кору в Україні, кількість хворих невпинно зростає, а в МОЗі навіть думають оголосити епідемію. Такими заголовками попередні 2 роки лякали інтернет-стрічки. Потім усі новини інфікував коронавірус. А що з кором? Його забули чи подолали? І чи не вплинула пандемія та карантин на планові щеплення? Київ. Звичайна державна дитяча поліклініка. Попри карантин, у коридорах мами з дітьми доволі багато, а це маніпуляційний кабінет, де роблять планові щеплення. Зокрема, і від кору. Пані Олександра прийшла із 2-річною дочкою. Я хочу бути впевнена, що моя дитина буде здорова. Я всім батькам рекомендую робити все-таки щеплення, щоб бути відповідальним за свою дитину, а не за бездіяльність і потім шкодувати. Але такою позиція у батьків була не завжди. Рівень вакцинації кілька років поспіль залишався дуже низьким. І противників щеплень було багато, та й самих вакцин часто не вистачало. Їхні закупівлі постійно зривали. Зараз інша ситуація. У державній поліклініці всі необхідні сироватки – від кору, кашлюку, дифтерії, правця. Виробники – Франція, Бельгія, Індія. Все безкоштовно. Єдине в дефіциті – БЦЖ – вакцина проти туберкульозу. Вакцина проти БЦЖ. Лишилась лише одна ампула. Це для вакцинації 10 дітей. Але для амбулаторії це не так актуально. Це більше стосується пологових будинків. У приватних клініках усі препарати є. І навіть ті, які в календар планових щеплень не входять. Приміром, від менінгококової інфекції чи вітрянки. Але все це вже за гроші. І охочих не бракує. Як і в державній поліклініці перед маніпуляційним кабінетом черга. Юлія з малим Марком чекають на виклик. Є випадки, коли діткам не можна взагалі вакцинуватися, але якби весь світ, всі діти, всі люди не вакцинувалися, то це би призвело до фатальних наслідків. Торік таки з'явилася пауза вакцинації під час весняного локдауну. Батьки так злякалися коронавірусу, що навіть у поліклініку заходити не наважувались. Всі батьки занепокоїлись з приводу цього, звісно, налякались. І боючись заразитись коронавірусною інфекцією, вони припинили взагалі будь-які походи в будь-які клініки, лікарні. Зараз паніка минула і ситуація із щепленням значно покращилась, звітують у МОЗі. І нових спалахів кору немає. У деяких областях навіть зросла. Тобто зростання невелике, приблизно там 5-10%. По деяким у нас є деякі області, які мають відставання, але теж невелике. Десь біля там 1-2%. Лікарі запевняють, боятися планової вакцинації не потрібно. Навпаки, в період пандемії коронавірусу щеплення від інших інфекційних хвороб стали ще актуальнішими. Один раз зробили і все, і спокійно живемо далі. Дар'я Серкутан, Василь Синіцин, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Про всі найголовніші теми та події цього тижня, а ще про те, чим щеплюватимуть українців і коли, і чи не зірвуть в Україні обіцяну масштабну вакцинацію, про тарифні гойдалки, які розкачує влада, і про те, як віртуальні шахраї можуть обдерти вас до нитки, просто знаючи ваш номер мобільного. Факти, яких ви ще не знали, ми розкажемо у подробицях тижня. Я нагадаю, що це буде у неділю, тому що програма змінює день виходу в ефір. Отже, із 31 січня подробиці тижня з Олексієм Ліхманом щонеділі у 20-й рівно.
Б'ємо рекорди з експорту. Україна вже вичерпала річні квоти на поставки меду та соків у Європу. Не пасуть задніх і виробники м'яса та яєць. Вони вже експортували максимальну кількість продукції за квартал. Експерти прогнозують, що весь обсяг цих товарів, який можна завести протягом року, Україна експортує у країни ЄС вже до кінця березня. Заплатять всі. Верховна Рада може змінити принцип оподаткування нерухомості. Зараз власники квартири, будинків платять за так звані зайві квадратні метри. Тепер же депутати пропонують нараховувати збори, виходячи не з площі приміщення, а з його вартості. За задумом авторів, багаті платитимуть більше, а незаможні менше. Але чи насправді так і буде? Про підводні течії такого підходу дізналася Ірина Розова. Платити лише за зайві квадратні метри. Во всьому світі недвіжимость облагається налогами в той или иной степені. Чи платити за всі? Після внесення даних змінень під налогообложення попадають всі. І це після внесення змін мало відбутися вже з 1 січня. Але поки що діє така норма. Платять податок лише власники великих апартаментів. А великими, на думку державників, є більше за 60 квадратів. Це про квартири, будинки за 120. Якщо ж у власності і те, і інше, площі сумуються. Загальна не має перевищувати 180 квадратних метрів. Він планувався як податок на розкіш, а отримали податок на хібари. У 2021-му максимальна ставка податку – 71 гривня за квадрат. Усе залежить від регіону, адже податок встановлює місцева влада. Його розмір не має перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати. А іноді навіть може бути нульовим. Сума буде вказана вже в листі щастя від податкової. Він має прийти за місцем реєстрації і сплатити необхідно протягом 2 місяців. Важний момент, що якщо налогова інспекція цього не зробила, такой гражданин будет освобожден от ответственности за неуплату такого налога. То есть местная налоговая, местные органы власти должны озаботиться тем, чтобы гражданин узнал свою цифру и, если он с ней согласен, оплатил ее. Усе так, але не зовсім. Якщо торік податкове повідомлення не надійшло, це не означає, що сплачувати обов'язковий збір не доведеться. Цілком можливо, що цього літа платіжка буде з подвійною сумою. Адже законодавство дозволяє нараховувати податок одразу за кілька років, та не більше як за 3. Вам не можуть насчитати в цьому році налог за 2017 рік, але вам можуть насчитати за 2019, за 2020 і так далі. Тобто за 3 роки в глибину. А тепер про зміни. Наприкінці 2020-го нардепи запропонували нову модель нарахування податку на нерухомість. За основу взяли не зайві квадратні метри, а оціночну вартість житла. 0,1-0,2% там, ну, ще це обговорюється, да? Від вартості об'єкту нерухомості. Але хто буде її оцінювати? Давайте розуміти, що ті методи оцінювання, що існують зараз, електронні модулі, програми і так далі, вони не є досконалими. Квартира в одному районі і квартира в центральній частині міста, вона має совершенно різної стоїмості. Ну, як це може повлияти на доход тих граждан, які володіють цією квартирою і проживають в цій квартирі? До речі, вплине такий податок і на оренду житла, кажуть фахівці. Є багато людей, які приобретали недвіжимость з целью здачі в оренду. Тепер, помимо того, що вони там платили налоги від отримання прибилі від оренди, вони тепер ще почнуть платити некий налог, який, в принципі, вони до цього могли не платити. І хоча, на думку спеціалістів, оподаткування за метражем на сьогодні значно кращий варіант для України, є всі шанси, що новий законопроект таки ухвалять. А далі все залежатиме від того, хто і за яким принципом оцінюватиме нерухомість. Ірина Розова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Соцмережі проти Уолл-стріт. У Сполучених Штатах переполох на фондовому ринку. Користувачі онлайн-форуму завдали мільярдних збитків досвідченим інвесторам. Підвищили ціни на акції дрібної компанії у сотні разів. Що це, революція на біржах чи фінансова піраміда, з'ясували мої колеги. Переворот на Уолл-стріт і біржова революція. Ця тема сколихнула Америку настільки, що навіть вакцинація відійшла на другий план. Увага всієї країни прикута до фондового ринку. Ми зараз є свідками феномену, який я спостерігаю вперше. Те, що ми зараз бачимо на фондовому ринку, суцільна аномалія. За подіями пильно стежать конгресмени і команда новообраного президента Джо Байдена. Наші економісти на чолі з новим міністром фінансів Джанет Єлен постійно моніторять ситуацію. Це важливо, хоча й не єдиний чинник впливу на економіку.
Винуватець переполоху – компанія GameStop. Власник мережі магазинів приставок є відеоігор на DVD-дисках. Їх останнім часом ніхто не купує, бо все можна завантажити з інтернету. GameStop зазнає збитків, вартість акцій падає. На цьому вирішили зіграти великі хедж-фонди. Зробили ставку на те, що цінні папери компанії лузера й далі дешевшатимуть. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Торік акції GameStop торгувалися по $4, а цього січня їхня ціна сягнула майже 500. А все завдяки ентузіастам із онлайн-форуму. В соцмережі Reddit відомий блогер закликав урятувати GameStop і дати прочухана багатим брокерам. І тисячі учасників форуму почали купувати опціони на акції компанії. Іншими словами, поставили на зростання котирувань. Якось я помітив на форумі в Reddit, що люди пишуть про GameStop. На той час один із хедж-фондів, який робив ставку на зниження їхніх акцій, уже зазнав збитків. Я подумав, це круто, звичайні люди дали бій Wall Street. І я теж вирішив вкласти $85 у GameStop. Як наслідок, вартість акцій GameStop поповзла вгору. Цінні папери компанії стали купувати частіше, ніж акції Tesla, Microsoft і Apple. Інвестори з Wall Street, які думали, що такого не станеться, втратили мільярди доларів. А учасників форуму в народі вже прозвали Робін Гудами. Так само називається і безкоштовний популярний додаток, через який кожен охочий може торгувати на біржі. Це божевілля якесь, але, як на мене, то скидається на те, ніби звичайні хлопці нарешті завдали жару багатіям із трейдингових контор. Це тріумф пересічних людей. Ті, хто вклали в акції, тепер хизуються прибутками в 1000%. Однак поки що це не реальні гроші, а цінні папери з неоднозначною репутацією. Чи може GameStop підкріпити чимось ціну акції хоча б у $100 чи $150? Очевидні, але є люди, які спекулюють на ринку, штовхають ціни вгору. Для дрібних інвесторів це ризикована справа, адже вони не знають, як правильно заробляти на цьому. До того ж, шалений злет GameStop прибутками компанії не підкріплений. Продажі GameStop не почнуть зростати, адже люди не кинуться до магазинів купувати їхні ігри. Тож це безпрецедентне божевілля, а вся схема існує за принципом фінансової піраміди. Збитки ж хедж-фондів за ставками на GameStop сягнули майже $20 мільярдів за місяць. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Колективне прибирання замість відпочинку. У Чернівцях екоактивісти щосуботи роблять місто чистішим, не чекають, доки свої обов'язки виконують комунальники. Чи вже стало модним розчищати захаращені сміттям ділянки, бачив Іван Сірецький. З понеділка по п'ятницю ці люди працюють у різних сферах, а що вихідних озброюються рукавичками, мішками для сміття та влаштовують толоку. І так уже півроку. Свою спільноту називають екорейдерами. Заздалегідь разом домовляються про місце, яке прибиратимуть. Кожен може запропонувати локацію, де буде прибирання. Голосуємо, далі робимо публічну зустріч в Фейсбуці. А після цього збираються люди кожну суботу. Прибираємо. Цього тижня у нас буде 2 прибирання. Усе почалося з того, що троє друзів домовилися прибрати занедбаний сквер. Самотужки не впорались, тож у соцмережах закликали знайомих допомогти. Відтоді до прибирань щоразу долучаються нові люди. Для Романа нинішній екорейд – перший. Ну, хочеться прибирати, блін, ну дуже бурно. Якщо ніхто не буде прибирати, то якби звідки буде чистота? Це по-перше. По-друге, є така штука теорії розбитих вікон. Там, де засмічено, там якби люди будуть далі смітити. Там, де чисто, людям не дуже хочеться смітити. Ми, якщо облагорожувати, то все буде окей. Зазвичай збирають сміття на ділянках, які комунальники не обслуговують. Активісти кажуть, соромно, що місто потопає у смітті. Але порядок і чистота мають починатися з дій кожного. Хочеться, щоб місто було чистішим. Коли ти йдеш по вулиці, бачиш, який бардак, це, власне, дуже негативно складається враження. Ти йдеш з гостями своїми, з туристами, і вони дивляться, і це жахливо. Серед мотлуху, як звичні пляшки, папірці й обгортки, так і сухі ялинки чи фрагменти меблів. Щоразу трапляються і небезпечні знахідки. Шприци, настоянки, люди хворі, напевно, лікуються. Утилізувати використані шприци ніде. Медичні заклади не приймають їх, щоб разом із власними відходами здати на переробку. Це є проблемою, але ми це відбираємо однозначно окремо, щоб воно далі не попадало десь в чужі руки, не дай Бог, діти, щоб гралися і так далі. Волонтери кажуть, власним прикладом хочуть змінити екосвідомість містян, але навіть жителі сусідніх будинків не часто виходять, щоб допомогти прибирати. Та й на допомогу комунальників активісти теж не розраховують.
Просили єдине, що вивозити те сміття, яке ми вже забрали. Деколи на це йшов цілий місяць. Тобто всі ці звернення, заяви, які ми писали, просто не мали ніякого ефекту. Під час сьогоднішнього прибирання за годину зібрали 30 мішків зі сміттям. Дані про всі екорейди розміщують на інтерактивній Google-карті. Там можна побачити фото з локацій до та після прибирання. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Німеччину затопило. Через сильний дощ і танення снігу під водою опинилися одразу кілька регіонів. Найбільше постраждали федеральна земля Гесен та місто Бюдінген, із історичної частини якого людей вивозили гумовими човнами. Багато осель стали непридатними для проживання, знищені товари та обладнання у магазинах та кав'ярнях. Тож тепер влада міркує, як допомогти підприємцям, які без того постраждали від пандемії, і як убезпечитися від стихії у майбутньому. Ситуація катастрофічна. Те, що ви бачите у цій кімнаті, повсюду у старій частині міста. Води було по пояс, усе було затоплено. Ми знали, що стан водосховища над Бюденгеном вимагає негайних заходів. Однак це питання обговорювали роками, з різними підходами до реалізації. І врешті так нічого і не зробили. Ну, а Україна продовжує засипати снігом. Рівненщину надвечір накрила друга хвиля циклону. Негода супроводжується сильним снігопадом, поривами вітру. У регіоні оголошено перший рівень небезпеки. Дороги чистять у посиленому режимі ще й зночі, але ризик утворення ожеледиці та снігових заметів зберігається. Тож водіям радять без нагальної потреби не врушати у дорогу. На поготові всі спецслужби регіону. На дорогах області працює більше 80 одиниць снігочисної спеціальної техніки, і при потребі ця кількість буде збільшуватися. В разі погіршення обстановки метеорологічної буде розглянуто питання щодо запровадження якихось обмежень в русі, але наразі таких ризиків немає. Проїхати важко, але можливо і у самому Рівному. Дороги засніжені, але їх чистять комунальники. Синоптики ж прогнозують, що хуртовина вщухне, але ненадовго. Наступні кілька днів обіцяють мінливу погоду по всій країні. Мороз відступить і у більшості областей потепліше. Натомість країну накриють рясні дощі. Та це ненадовго. Ось понеділка сніговий циклон знову повернеться. Найбільше сніжитиме в Одеській та Миколаївській областях. Там вже випало до 20 сантиметрів снігу. І хуртовина лише посилюється. А от у західних областях снігопад буде не такий сильний. Проте штормовий вітер може утворити замети заввишки понад метр. І нагадаю, що через негоду знеструмлені майже 300 населених пунктів, а сніг ускладнив рух на трасах державного значення, зокрема на автошляху Київ-Одеса. Вчора утворився затор із сотні вантажівок. А от кому снігу радість, так це жителям Волині. Там люди змагаються, хто зліпить найбільшу бабу, снігову бабу. Фото своїх творінь викладають у соцмережах. У селі Положеве багатодітна родина змайструвала на своєму подвір'ї фігуру більш як 4,5 метри заввишки. Це майже двоповерховий будинок. А у селі Гірки місцеві зліпили снігову бабу висотою понад 7 метрів. Трудилися 2 дні. Сніг на верхні яруси придавали відрами по драбині. Свою скульптуру селяни нарекли господинею, вбрали її у хустку і начепили фартуга із 2-метрового рядна. Це наразі найвища снігова баба на Волині. Малюнки як порятунок. У Львові медсестра дитячої реанімації малює ілюстрації, на яких захищає своїх маленьких пацієнтів від вірусів та болю. Дітям це в радість. Про творчу терапію у Львівській обласній дитячій лікарні розкаже Христина Гашенко. Ліз із катетерів та електродів, а в центрі у червоному медичному костюмі жінка з дитиною на руках. Це авторка і героїня ілюстрації Стефанія Пацьорко, медсестра реанімації Львівської обласної лікарні «Охмадит». Взагалі, коли дитинка потрапляє в реанімацію, їй складно зрозуміти, особливо менше, чому вона має бути тут сама, без батьків. І тому, коли от ми спілкуємося з дітками, я розказую, що це таке, ці катетери. І діткам легше, більше позитиву. І якось в результаті цього виникли якісь такі ілюстрації. Саме діти надихають Стефанію творити неповторні ілюстрації про порятунок. Їхні любов, тепло і щирість дівчина намагається передати у своїх роботах. Одна була історія з дівчинкою Вікусею, то вона мене називала дівчиною в червоному. І мені якось так вона
припало в душу, забрала частинку мого серденька. І я прийшла додому після зміни і намалювала ілюстрацію. Свої роботи дівчина попередньо створює на телефоні. Часом ідеї народжуються прямо дорогою додому, потім переносить на комп'ютер. Я тут накидую собі просто малюнок, як воно мало би бути, закидую вже на ноутбук. Після цього в програмі я вже створюю ці всі фігури, малюю волосся, промальовую руки, силует, ці катетери всі також промальовуються, бенфлони і оце все окремо. Кожна деталь рухається. Рятівником дітей Стефанія зобразила і свого чоловіка-медика. На ілюстрації разом, як Бонні і Клайд викрадають дитячі болячки, підписала дівчина. Стараюся не втручатися в цей творчий політ думок, насправді, тому що це для кожного персонально. Підтримую її починання в цій такій креативній галузі з цього боку. Вона раніше пробувала себе на папері, тепер їй сподобалося займатися графікою. Так себе проявляє, знайшла так якби свій стиль. Захоплення ілюстраціями Стефанії не приховують і колеги, адже за останні півроку, відколи дівчина працює тут, у відділенні стали більше усміхатися, бо ж кажуть, її творчість надихає. Мені хотілося подякувати такій людині, яка насправді в нас вперше в нашому відділенні проявила таку любов до тих малесеньких діток. Ця медсестра дійсно є вперше в нашому відділенні, таке надзвичайно. Доброзичливо, хороше, добре. Тепер Стефанія мріє проілюструвати якусь книжку для дітей у відділенні реанімації, головне завдання якої – полегшити перебування малечі в лікарні та подарувати позитивні емоції. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер. Львів». Це всі новини на сьогодні. Гарного вам відпочинку. Побачимось.